Якщо ви вже спакували валізи до Швейцарії і міркуєте, як краще провести час, не вагайтесь, вирушайте у гастротур. Адже у цій країні є не лише на що подивитись, а й чим посмакувати. Тож, вмощуйтеся зручніше і запам'ятовуйте. Нагадую, з вами я, Маркіян Колесник. Швейцарська кухня довго і складно розвивалася. На неї впливали звичаї різних народів, представники яких мешкають в країні. Особливо відчувається присмак французької, італійської та німецької кулінарних традицій. У своїх стравах швейцарці використовують багато сиру і кисломолочних продуктів, а також м'яса з різноманітними приправами. Звучить апетитно, правда ж? Обов'язково варто спробувати традиційний чіз-фондю. Розплавлений у киплячому білому вині сир, грюєр або ементаль, приправлений спеціями. Ну, звісно, якщо вам вже виповнилося 18. Цю страву споживають лише гарячою. Шматочки білого хліба мочують у тягучий сир і повільно смакують. Якщо ж до повноліття вам ще далеченько, не засмучуйтесь. Скуштуйте іншу популярну сирну страву – раклет. Це в особливий спосіб підсмажений сир з хрусткими маринованими огірками і картоплею у мундирі. Ну, дуже смачно! Бернесплаттер – смажені шматочки. Яловичне – ще одна апетитна назва – бернесплаттер. Смажені шматочки яловичини і свинини із зеленими бобами або квашеною капустою. А також люріх лешнет целтес. Якщо вам дається це вимовити, тоді у ресторані вам подадуть тонкі слайси телятини у соусі. Популярні тут і сосиски різноманітних видів. Особливо славляться ковбаски з кантонів Санкт-Гален і Берн, а також величезні двометрові сосиски з Цюриха. Також у цьому регіоні подають ароматний бекон і картоплю з сиром. Смажено за оригінальним рецептом. Місцеві називають його решт. Швейцарський шоколад і десерти хюхлі та крепфлі також відомі на весь світ. Варто спробувати їхню каву – рістретто. Але обережно, вона дуже міцна. Більше про солодощі вам розкажуть мої колеги. А я підготував для вас дещо цікавіше. Ходімо! Будемо готувати з тобою швейцарську страву Gordon Bleu. Це є куріна грудка. Вона фарширується беконом, сиром сулугуні, відбивається і робиться рулет. В чому особливість швейцарської кухні? Швейцарська кухня базується більше на домашніх стравах. Це йде на молочних сирах. Швейцарська кухня дуже є запозичена. В неї є багато страв італійських, французької кухні і німецької кухні. Ми взяли Gordon Bleu, це є французька кухня. Все, приступимо? Так. Ми її злегка відбиваємо. Можна відбити з двох сторін. Вона має бути тоненька, рівномірна. Прошу. О, тут. Молодець. Ми ще приготували гірчичний соус з майонезом. Ми наложимо пів столової чайної ложечки, змащуємо. На дно курки кладемо бекон, то є підкопчений, і на нього сулугун. Сир сулугуні, він дуже гарно зберігає свою форму, він сильно так не плавиться, і ми гарненько завертаємо.
Зараз нам треба обваляти його в муці, в яйці і в сухарах. І обсмажити на сковорідці до півготовності, решту доводимо в духовій шафі. Так, Маркіянчик, мені поможи. Візьми, налий олійки. Постав, молодець, дякую. І ставимо швом донизу. Обсмажуємо з двох, зі всіх сторін. 2-3 хвилини на кожній стороні. Треба 15 хвилин, температура 180 градусів. Наша страва вже готова. І зараз ми доходимо до самого завершення, до самого головного. Коли страва головна має попасти на тарілочку. До неї ми підготували рис, різотто, соус сирний, зроблений наподобі фуддю, салатик з сирним начинкою, заправився сирним соусом. Заправляємо, викладаємо все на тарілочку гарно, оформляємо і буде наша страва готова до вжитку. Дуже дякую за майстер-клас, а я сподіваюся, що це смачно. Скуштуй, на здоров'я. Запрошую тебе до нас іще. Дякую. Ну ось, місце вже добігає кінця. Сподіваюсь, вам було не лише цікаво, а й смачно. Бажаю усім апетитних вихідних. Мене нагадують звуть Маркіян Колесник. Побачимось!